Ще раз всім добрий день. Збирались ми на нашу заключну сесію. Так, у вівторок на 2 години, хто там діє депутатів, на лікарі Щепень буде перша сесія. На лікарі Щепень. Так що ми організацію підвозу не зробимо. Так. Ще раз. Для інформації, це тих депутатів, які перестають бути депутатами з вівторка. Ви маєте подати електронну декларацію у зв'язку з закінченням повноважень. Для цього вам треба звернутися в органи податкової, отримати свої доходи. Податкова не дасть, щоб так. Не дасть? Вона тобі не Подалі, ну, хоча б цей, ну, щоб хоча б ваші дані. Я не думаю, що їх сильно провірятимуть, але краще, як краще. Так. Скільки у нас є депутатів? 10. Так, на 21-ю сесію 7-го скликання Старосинжарської сільської ради з'явилось 10 депутатів, що є більше їх форум для проведення сесії. На порядок денний виносяться наступні питання. Перше. Про надання субвенцій з місцевого бюджету, згідно заяв організацій. Друге. Про надання допомоги на лікування, згідно заяв. Третє. Про внесення змін до показників сільського бюджету на 2017 рік. По всіх цих питаннях доповідає сільський голова. Четверте. Земельні питання. Питання доповідає Божко Наталя Івановна. П'яте. Розгляд заяв громадян. Доповідає сільський голова. Якісь доповнення, зауваження до порядку денного будуть у депутатів? Да? Ні, його не знав. Я хочу представитися. Член Полтавської громади. Я маю право бути присутнім на всіх регіональних сесіях від сільської, селищної, районної, міської, обласної. І як помічник народного депутата Верховної Ради, я маю право висловлювати свою думку, приймати участь в обговоренні. Єдине, що я не маю права, це голосувати. Кидати репліки з місця ви також не маєте. Я не розумію ваше зауваження. Ви вважаєте, що ми вчора навчалися в одній школі, я навчався гірше від вас, чи що? Чи я не знаю регламент? Мабуть. Чого ви так вирішили? Чого вас таке? Раді, ну, я попереджаю просто на майбутнє, якщо ви будете дозволяти собі репліки з місця, переривати двох виступаючих, ми будемо вимушені вас видалити. Це погроза? Це згідно нашого регламенту. Він у кожній сільській раді, якщо ви не знали, є свій внутрішній закон. Є один закон для всіх. Так. Конституція. Я вас попереджу. Ви мене маю надію зрозуміти. А якого депутата? Наважного. Дмитра Євгеновича. Так. Продовжимо. По порядку денному до поповнення зауважень якісь будуть у депутатів? Прошу голосувати, хто за такий порядок денний. Проти, утримались. Дякую. Так, переходимо до порядку денного. Перше питання. Про надання субвенцій з місцевого бюджету ДНД. Так, до сільської ради поступили заяву від нашого дитячого садочка. Просять виділити кошти
на придбання холодильника та перекриття даху дитсадка. Інформую, у них там тріснуло 5 шиферин, трошки затікає. Вікна ми там на другому поверсі поміняли. Звісно, для того, щоб продовжити ремонт, в другій групі треба зробити дах, щоб не капало. Просять 28 тисяч. Це порядка, я дізнавався, десь 8 чи 9 400 коштує холодильник, ну, з морозилкою. Бо в них один є, але в них там по правилах продукти не можна хранити рядом. М'ясо там з молочними продуктами, тому вони попросили ще один холодильник, щоб розділити зберігання харчування. Ну, а решта коштів піде на ремонт даху. Питання? Є кому робити там? Ну, у них же ж відділ освіти, якщо не дайде, то буде дійміш. Це 5 шиферин, що буде 18 тисяч стоїть, чи що? Та робота. Те, що попросили, те я озвучую. Що, ніякого питання не виникало? Я вас попереджав, якщо будете переривати без дозволу головуючого справляти репліки, ми будемо вимушені проголосувати за ваше видалення з залу. Хто за те, щоб виділити садочку 28 тисяч, прошу голосувати. Хто проти, утримались, рішення прийняте. Сесії Старосаржарської сільської ради від бібліотекаря Старосаржарської сільської бібліотеки. Прошу надати субвенцію з місцевого бюджету для Старосаржарської бібліотеки на придбання принтера, канцтоварів, інформаційного стенда в сумі 10 тисяч гривень. Це субвенція на відділ культури. Там інтернет працює? Так. Да. Працює, приходять діти, вони, їм треба щось для школи роздрукувати, наприклад, якісь черги. Як ви в курсі, там у нас комп'ютерний клас для саме таких діток, у яких немає можливості вдома. Стенди всі ще дореволюційні. Ну, вони просять такі стенди, як у нас. Щоб поділись, був такий, щоб мене можна було показати. Можна будуть які думки з цим? Ну, обговорювалося ж перед залом. Так. Також обговорювався, підчитувався, так що такі вже. Прошу, прошу голосувати. Рішення прийнято. Так, лікарня нам написала заяву, на жаль, донесуть. Вони просять також холодильник, ну, менше, ніж у дитячий садочок, для зберігання ліків і вакцин. Такий холодильник, як брала центральна районна лікарня, коштує 7400. У них там вже лічені такі. Це субвенція на ТНСД. Кого будуть які думки з цього приводу? З цільовим призначенням попадемо? Ні, звичайно, попадемо. В них в районі 28-му, якщо не допомагають сесія, люди будуть кошти приймуть. 8 тисяч. 8 тисяч, так. Хто за те, щоб виділити на ТМСД субвенцію на придбання холодильника в Старосандарському амбулаторію, прошу голосувати. 8 тисяч гривень. Так, першого питання, здається, все. Так, переходимо до другого питання. Про надання допомоги на лікування згідно заяв. До сесії Старосанжарської сільської ради від Дворнікової Тетяни Іванівни. Прошу виділити матеріальну допомогу на оперативне лікування мого чоловіка Дворнікова Григорія Григоровича. Ну, я думаю, що присутнім депутатам не потрібно пояснювати, в якій там життєвій ситуації ця сім'я опинилася, тому
Залишився наш. Читаю. Аксюта 700, Ворона 900, Коваленко 600, Коношенко 500, Пустова 500, Марусич 1000, Матяш 1300, Наріжна 600, Романів 1800, Жолоб 700, Троян 700. Це тільки одна заява? Ні, чотири заяви. Давайте всі вирішимо. Прочитаємо всі заяви, а ти кожен для себе вирішить. Наступна заява. До Старосвітської сільської ради від Лопана Миколи Прокоповича. Прошу надати мені одноразову матеріальну допомогу на оперативне лікування катаракти правого ока. Надається копія паспорта, виписний епікриз, операцію вже зробив. Прізвище повторіть. Лопан Микола Прокопович. Наступна. Сесія Старосвітської сільської ради, жительки села Вікторі Павло Валентини Володимирівни. Заява. Прошу надати мені одноразову грошову допомогу на лікування. Копія паспорта, довід від лікаря. Огляд кардіолога. Хронічна ревматична хвороба серця. Діагноз. Стенокардія, напруга. Ну, тут сердечно щось. І читати так. До сесії сільської ради жительки села Старі Сажари возять Віри Тарасівни. Заява прошу надати мені фінансову допомогу на лікування операції. Копія паспорта, код і довідка з лікарні. То вона була, зараз вона в Антоновичі. Будьмо тут. Онкологія. Онкологія. І чотири заяви. Кожен свої суми знає, так? Ну, так як це в нас остання сесія, то дивіться. Можливо, по максимуму, щоб вже залишки в колоні не лишилися. Так, тоді по черзі, так? Я називаю прізвище заявника, а ви по черзі кожен каже, скільки дає. Зборнікова Тетяна Іванівна. Я не знаю, що робити. Чотири чоловіка, всім треба, як мої 600 рублів, я не знаю. Ну то так і діло. Порівно діліть, порівно діліть. Коваленко, по 150. Так, навіжно. 100. 100. Борнікову. Треба 200. Борнікову 200. 200. Чи ви вже по всіх розподілили свої всіх кошти? Треба 200 і Лопанство. І Лопанство. Так, зараз підбіжіть тоді на водочку. Лопан. Ні. Не беремо свіжого півтора. Ви був прийом. Там дальше. Браво чуть-чуть останатиш. Віра Яковенко. Брат Віра Яковенко. Скільки вам є? Так, матиш. Ну, а теж у нас 1300. Ну, то на всіх. На 4 то буде що? 200, 300, 333 гривні. Ну, а що робити? Хай ні, да, 300. Не рівно, чесно. Та нічого. Гривні остатки. Дальше. Коношенко? Парус. Там 500 теж на 4. На 4. По 100 що? 125, 125. Далі. Дальше у нас ворога. Я Сєвія, це Козик. Козик, так, Козик усі. Так що у нас ворона 900 гривень. Якби можна всі Козик, а ні, то 1000. Це ваш ліміт, як ви хочете, так і розпоряджаєтесь. Козик усі. Так, 1700. 300 цьому дворнику, 500 Козик і по 100, по 100, тож у мене 500, Лопано то 100, Козик 300 і Козик 300. Ні, і дворником, і Козик, по половину, по скільки нам?
плюс того, що у нас 500. Так, там 200, 200 і 100. А коли ні? А, там вже 4 чи 4. Ну, хто там? Ну, дворникова, я так поняв, 200, лопан 200, лопан 100. Лопан 100, козінь 200. Так, 200. А ні, ні. Ну, так. Ви ж свої плачі, зараз. Скільки в мене 700, а в остальних там я. Антонець 2800 ще осталося, і у нас нема, бо школи немає півтора. Ми ж маємо право, без них вже послідня сесія. Хочете тілювати. Ребята, я знаю, що Козір там ситуація страшна. Ставиться питання процедурне, ну не процедурне там. За те, що спуститься на мене. Немає вже поїхати. Сільська рада розподілила зали, щоб відсутніх депутатів сама прошу голосувати. Проти отрималось. Які там суми для накладу? 2800 і 1500. Це скільки в нас виходить? 4300. 4300. Як дивити? Дайте на Козі, молода людина, і дитина мала, і де не йти до ні матері, ні батька, нікого. Ви просто скажіть, дайте пропозицію, ми за неї проголосуємо. Не треба виділити всього. Весь залишок на Козі, так? Так. Ви свої поділили? Так. Моїх 700 осталось. Бачите, по 200, по 200, по 200, по 200. Ну давайте всі мені на козик. З цим питанням теж розібралися. А, давайте голосуємо за те, щоб залишив би. Там 4300, да? 4300 на Козі поступила пропозиція. Хто проти, утримався. Так, третє. Про внесення змін до показників сільського бюджету на 2017 рік. У нас станом на сьогоднішнє число з урахуванням жовтневих надходжень вільних залишків зараз є 300 тисяч гривень. Із них ми вже фактично виділили субвенцію на 46 тисяч, осталось 254. Так, що мені пропонує виконком? До кінця року, в зв'язку з тим, що ну, яке казначейство рекомендує, ми трошки заклали коштів, щоб до кінця року вже не збирати з цього приводу з бюджету сесії. Підрахували, щоб так, виділити на апарат сільської ради 12 200 гривень на зарплати і податки. Спочатку озвучую, потім голосуємо. 6 тисяч на канцтовари, 5 тисяч на послуги. Послуги – це більшість цього буде послуги транспортні, в зв'язку з тим, що треба буде возити і депутатів на сесію, і плюс школярів на олімпіади і на змагання. Тому така сума до кінця року. 3 тисячі на електроенергію, 10 тисяч на газ і 5 тисяч на газовий котел. Бо ми виділили тоді 35 тисяч, ви пам'ятаєте, з них 15 на придбання котла, 20 на послуги, там проєкт і все. Я узнавав 32 кВт котел газовий, одноконтурний, настінний, хороший італіянський, бо рекомендують самі проєктанти «Полтавагаз» брати імпортний. Він коштує там 17 чем-то, коштував це тиждень назад, ну люди сказали, що долар приган і все до нього прив'язано, тому я прошу додати до тих 15-5 тисяч, щоб запасом, якщо зекономиться щось, то ніде ті гроші не діляться. Так, на благоустрій, в зв'язку з тим, що зараз вже довше горить вуличне освітлення, 10 тисяч на електроенергію додати.
Так, потім. А за електроенергії можна? Чого у нас вітер раніше не включається? Вже раніше. Я вчора настроїв, що включається 5 годин. Вчора я включав. Ну, це хіба ще не дуже там не було, тільки почало тимніти, вже світло вийде. Так, просять депутати на бесідку. Ну, це по аналогії з колодязем на свої участки. 10 тисяч гривень. Ну, якщо вийде, то ми за них зробимо 2 бесідки. Так, 1000 гривень на матеріали, це я так розумію, на цемент облаштування колодязя того на Вивані. Так, ну я пропоную ще виділити, сьогодні підрахували, вчора приїжджали, вуличне освітлення 298 КТП, ваша, вже ж добити, бо ми ж туди трошки протягли, тепер жалуюся, що до решти не дотягли. Так як туди трошки протягли, дайте ж на Козинівку трошки. Там зроблений проект, там не треба, там тільки купили матеріали і поставили. Зараз ми будемо замовляти всі проекти, 4 на старі Санжари і один проект на пологи. А хто оплачує за електроенергію в клубі? Пішла на сесію, говорить, лампочка під клубом. Відділи свої культури. І порахували, значить, 2 кілометри, це повністю вся Козинівка з вуличками. Козинівка, Маджарівка. І отуди, там де ваша вуличка, то ще в кінець із поворотом на Рейсла. Да, отуди. Значить, 59 тисяч, це 2 кілометри кабеля, 20 світильників з усіма зажимами, кріпленнями, підвесами, проколами. 59 тисяч на матеріали і 22 500 на послуги. Ну, те, що їх повісять. Це вже світильники з лампочками, лампочки будуть LED по 20 Вт. Це не хуже, чим обстає 82 тисячі. Так, субвенцію посадку, в цьому ми вже розділили. Ще які будуть пропозиції, можливо, у депутатів. Яка обща сума? Давайте порахуємо. 12, 144. Оплата детального плана. Оплата в нас заложені кошти, вони зарезервовані і додавлять туди не треба. Зараз проєктант написав листа, там коні показники не точних, але в принципі, я думаю, вже на виході. Дивіться, залишається в нас майже 110 тисяч. Я просто вашу душу хочу знати. Хочу, я вже із малою перещепленою трошки узгоджував це питання, щоб придбати автобус, вам теж спілкували, щоб запустити рейс нові, старі Санжари, мала перещеплена через нові Санжари. Щоб їхні наші люди мали змогу на нові Санжари добиратися. Воно хоч трохи рентабельне буде? Ну, якби воно було рентабельне, я скажу так, там би вже їздив перевізник. Там у них був один перевізник з Полтави Перга, здається. Вона трошки повозила, потім почала відмовлятися від цього маршруту, мотивуючи тим, що він не вийде. Це треба автобус придбати? Ну, я ж кажу, що можливо частину коштів ми дамо, частину дадуть вже ж молодого Щепина, щоб купувала. Бо і в них ця проблема, тому що на Полтаву ходить. Шутка, але не так часто, як у нас, а на Санжарі, ми теж не можемо туди. Ну, хоч раз в день, так? Да? Ну, зранку дивіться, бо з нового ж року можливо буде таке, що наші люди будуть їздити працювати малу перещеплену, не всі, але будуть. Він буде використовуватися як службовий, ну, але ж і також надавати послуги населенню, тому що об'єднана громада, вона отримує свої повноваження, функції організації транспортного сполучення між населеними пунктами об'єднаної громади. Якщо б нам 17 місць.
вони йшли там, тут зараз він вже накидав об'єм робот своєму смітчику. Приїде вона, ну, я вже приїхала, вона страхує вартість. Я хотів би звернутися до депутатів. Хто-небудь їздив, коли-небудь мали прищепи нас з Полтави? До, не від вас через Санжар, а з Полтави. Їздив? Їздив. І як вам дорога? Не важно. То, що не важно, це ну, взагалі не те слово. Ну, так. Справа в тому, що я ж не розумію, якщо це буде придбаний автобус, то він же ж, ну скільки, два місяці поїздить, тому що все закінчить. Ви трошки не про ту дорогу розмови. Ні, я розумію, але ж я з людьми спілкувався. Справа в тому, що хоч в Санжари, хоч старий Санжар в новий, хоч з Прищепина в Санжари. В Санжари дуже багато їздить з утра людей. Я розумію, але ж дорога. Право, тому що дорога. От МАЗа на останній сесії виділив 400 тисяч, зараз вони не зрозуміло кому, яка фірма буде робити. Скоро? 360. Вона не зрозуміло, кому будуть гроші виділені, але я їхав і бачив. Чотири людини розкидують лопатами асфальт в лужі і затоптують ногами. Так один тракторист. Полтаву? Ну от дорога ця на Прищепин. Вони всі дороги так ремонтують. Там асфальта 2 сантиметри, я не розумію, куди гроші йдуть. І от ж, я, раз ви не виділяєте в цьому році на свою дорогу, то з малим Прищепином вівторок вже будемо розбиратися з цим, щоб скасувати свій рішення. Свою дорогу немає смисла виділяти, бо погоди вже немає. Я про це видумав. Але вони 360 тисяч списали вже. Тобто вони вже отримують откат і все інше. І треба буде розбиратися. Для того, щоб отримати откат, вони повинні отримати ці гроші. З понеділка вони ці гроші будуть включати через свій підпис. Ви, тому що я розмовляю про автобус, ви їм про дороги в іншому напрямку. По тих дорогах, по яких цей автобус їздить не буде, розказуєте. Так там теж така сама дорога. Теж сама куди? На новий Санжари. Не така сама, повірте мені. Я там вже катаюся останній місяць. Плюс там... До Богданівки дорога непогана. Да, там є Кам'янка на станцію, там є Кам'янка на пологи, так що? Якщо ми будемо ходити, людям не возити, дорога буде кроше. Там люди кажуть, якщо на станцію там 2,5 кілометра ту Кам'янку, якби її заасфальтувати, сказали, ми їм пам'ятник поставимо, тому що її заасфальтує. Так це на пам'ятник собі. Я на місці. Тому питання дороги ж ясно, що вони будуть робитися, вже в цьому році не будуть. Але транспорт не скінчено. Так може краще тоді, як буде вже в нас міст і транспорт. Якщо буде міст, тоді цей автобус буде їздити по нашій об'єднаній громаді і не буде заїжджати в нові Санжари. Питання, я вас питаю, нашим людям треба їздити в нові Санжари зараз, в ближайший год? Ну і хорошо, скажіть, як воно буде, ви їдете з Прищепиним скільки і скільки в нас? Пояснюю, значить у них 6 чем-то з пристанційного йде дізель на Полтаву. У них багато людей працює. Ну так, 35-6 із Рудешківки. 6-30 там, 6-40. Тобто, ну як я його бачу, виїжджає він з поліг, там 6 годин. Забирає Положан, забирає Малоперещеплян, відвозить на станцію. Повертається близько, ну, 7-ї години він в Перещепино. 7-ї години він їде на Нові Санжари. У них там 24-22 до Нових Санжар, це десь він в пів-восьмого він буде в Нових Санжарах. Близько восьми він буде тут. Там людей висадив, кого на старі Санжари з Нових Санжар забрав. 8 годин тут, забрав наших людей і їхав обратно. Так, коротше, автобус буде відтіля. Їм на ЖД станцію. Якщо буде міст... Ні, я маю на увазі роботу, отримає хтось з того самого. Ну от хотілося б з нашого мусу виїжджати, скільки треба. Так може це ми питання відкладемо, щоб ми там рішили. А тут давайте, може, ці гроші вкинемо оце із
так називаємо парк імені Плескача, щоб наконець-то воно там щось зашевелили. Ну, ви в цьому році їх зможете використати? Ну чого ж не можете? Найміть якогось хоча б якогось ландшафтного цього дизайнера, щоб він розбив, подивився, зробив, щоб на весну закупити саджанці і все це діло провернути, доки оте позорище стоятиме у нас в селі. Отаке знібур'янище. Так давайте оце зробимо. Він приїжджав ландшафтний дизайнер. Ну і що? А ось і нині там. І пропав. Пропав ландшафтний дизайнер. Так аби ж люди не заплатили, то був би відповідь і був би хорошо. Заплатили. І вже було б зроблено досить. Ну куди не поїхати? Скрізь порядки, а в нас, прості господи, бардацюра серед цим. Не хватить цих грошей. Ну добавите потім ще. Ну давайте хоч почнемо щось робити. Вносьте пропозиції. Я вношу. Чого тільки я в основному вношу ці пропозиції? Ні, я просто вношу пропозицію, що балакали вже відколи за оцей. І бур'яни ростуть, це лі красота така. Ну його ж можна було вже розбити, поробити якісь хоча б алейки там, чи я не знаю. Ну хоча б рейк на нього зробити. Хоча. Можна було. Ну дуже некрасиво. Можна було б і дорого більше відремонтувати. Ні. Тут давайте ми визначимося з пріоритетом. Григорович, а чого оце, як ремонтувалась дорога, чого це біля Ситого Тата? Там такі зараз бакаї, вода, калюжі стоять. Чого ніхто не це? Як ремонтували село? Та ну, це для нас, автобусові, маршрутки нема де стати. Я сьогодні їхала, то маршрутка ж уже на дорогу проїжджає і стає. Автобус просто нема де стати. Це вже по факту вважається як обочина, а не дорога. Та ні. Ні, дорога вона стандартна 6 метрів. Треба було мати окремо замовляти, чи окремо на той час. Там три калюжі такі стоять, що нема де маршрутці стати. Ну, тобто наші підприємці біля своїх собственних магазинів не можуть навіть ями закрити. Бедріться. Да. Це що я вам вже 4 роки всім розказую. Чим їх закидати можна, бо там вибивають. Ой, шановні, ну що значить чим їх закидати? Було б бажання. Ну тоді з нафтопромисла требувати, хай їхні машини розбивають, вони ж розвертаються. Ну не можна, я сьогодні це їхала, нема де маршрутці стати. Повірте мені, нічого там не буде. По поводу авто, які години, якщо подивитися? Ну дивіться, це ранішні я вам машу, звідси у 8 годин туди. Ну, ті люди, якщо будуть працювати в старих Санжар Малі Прищепині, понятно, що в них робочий день, буде не у 8 годин. Може з 9, я спуск до обіду, може. Не можна раніше, це ж так, ну, знаєте, приблизно кажу півгодини. Якщо він сюди за 20 хвилин держать автобус, не так за 100 тисяч. Я вам приблизно, я ж не знаю, можливо він швидше доїжджати не сюди, може він без 28 звідси вже доїжджати. Хорошо, ви зацікали, скільки автомобілем із Перещепини до Санжо? Хто його буде дивитися? 44 кілометри – це повстими оті їхні маршрутки півтора часу. Зараз ти ходять проходити. Зараз ти ходять пройти на автобус. Скільки коштує? Юрій Борисович, дивіться, нові об'єднані громади, формування бюджету буде трошки по-новому, по європейському принципу. Так званий програмно-цільовий метод. Не так, як раніше статті видатків от на зарплату, там на це все благоустрій, і непонятно, що буде в кінці. Да? То тут буде навпаки. Тут виділяються спочатку цілі, які треба досягти, а тоді рахується, скільки під них треба коштів. От, якщо ми ставимо нашу ціль, забезпечення наших людей, підвіз наших людей там, до нових Санжарів, до ЖД станцій, це одне діло. Тоді ми під ці цілі будемо вишукувати можливості і ресурси. Розумієте? Ну, а понятно, що буде проходити техогляд, як і всі машини, і всі автобуси. Ну. Скільки це? 100 тисяч наших, скільки вони додають? Ні, наших не 100. Я ж коли смотря, який автобус. От до чого я й веду. Взяти новий автобус. Він дуже новий китайський, новий 9-метровий, 30 міст на 40. 104 тисячі доларів. Це 2 мільйони 700 євро. Понятно, що ми його не потягнемо. Можливо, нам такий здоровий 9-метровий не потрібен. Скільки людей їде? Та навіть Богданчика взяти, і то не розуміти. Там з Перещепини їздить в них свій автобус.
до лікарні, там біля того він стоїть, їх жде, там свій, у них автобус. Це ось возить оця перга, але вона возить до кінця року. У неї в серпні закінчилась договір із обласною цим управлінням автотранспорту. І вони вже з серпня місяці два рази оголошували конкурс на цей маршрут. Жодних бажаючих не було. Їй дали тимчасовий дозвіл, щоб вона до кінця року довозила цих людей. З нового року вона їх возить вже не буде. Оце таке. Просто Анатолій Григорович, трішки з графіком не комфортно. На ваші купи для начала автобус, а тоді графік буде составляти. Жалко віддати грошей і не користуватися ним. А ми ще нікому їх не віддаємо, розумієте? Ми їх можемо ще зараз залишити, вони перейдуть в об'єднаний бюджет. Їхні залишки перейдуть. Тоді давайте для цього села щось вийти. Ясно, що кажу. Ні, автобус купувати однозначно треба. Тому що тут же залишається школа, яку треба возити на всякі олімпіади. Сьогодні повіз на шашки. Спортсмени. Перещепенська школа, треба їхати на олімпіаду. Наша школа, треба їхати. Хто буде в пріоритеті? У них є шкільний автобус, їх возить шкільний автобус. А в нас його немає. Тоді хай він тут. Я не проти. Якщо буде він в 5 ранку звідси виїжджати або півп'ятого, то хай буде тут. Якщо він півп'ятого набере повний автобус на нові Санжари, тільки за. Та він і в 7, і в 8, і в 12 набере повний автобус. Так я прошу. Ну хай чоловік. Я прошу. Цей автобус, більш він службовий, ну як би. Розумієте? Який день? А можна. Питання, ми або хочемо вирішити цю проблему, або ми оставляємо новим депутатам, хай в них болить голова. Може ми за ці кошти до кінця року щось успіємо для села робити. Вам прозвучала дуже слушна думка про парк, тому що з 1 січня 2018 року, згідно закону 3036, який я добивався, починаючи з 2014 року, який пробив Верховної Раді, і Бублик вже підхватив всі інші, це закон те, що від 5% від рентної плати буде залишатися в області або на місцях. Тобто і нові депутати можуть тоді дозволити собі, якщо не прогавлять, як в цьому році Головко виділив депутатам обласної ради по мільйону, тобто 85 мільйонів з бюджету потягнув. І якщо депутати наступні не прогавлять, вони самі куплять цей автобус. А вам дійсно парк нужен? Ці програми виходили ж багато депутатів. І парк вам нужен, а що ж дійсно він посеред села Бур'янина? І у вас же ж є обласний депутат Василь Федорович, він же ж лісти главний у вас район. Хай він займеться цим питанням. Він і зайнявся цим питанням. Він виділив свої депутатські кошти на те, щоб нашу школу перекрили металом. Я кажу про парк, а не про школу. А я считаю, як то замете сніг в дорогу і кінця не поїдеш на роботу, а треба на 8 годин на роботі бути. І хоч плач. Та як замете, то ніхто не проблеє. То всі плач. Ну, давайте ставимо. Поступили дві пропозиції. Парк і автобус. Ну, приділіть кожен для себе, що пріоритетніше, що ви вирішите. Можливо, третя буде, четверта пропозиція. Я слухаю. Я їздила, я знаю. І навіть оставалася, не приїжджала. Тому, я ж кажу, цвіточки може хорошо. Цвіточки хорошо тоді, коли вже все остальне більш важливе зроблено. Скільки років більш важливе стоїть пенькома? Чому бачите? Ну, мені вже... Чого ви не робите? А можна не залишати, заходитися і насадити, що за. Ні, то буде, то буде. Було бажано. Так. Треба його як робити, то треба його розробити разом, гарно, щоб воно красиво було, приємно людині туди зайти, а не визбирати бабусів, тут понасадять, кому що придумається. У мене питання, Ігор Борисович, ви знаєте, скільки буде коштувати його утримання того кого? Парку? Ну така що ви предлагаєте? Ну так я. Ви так. Ну, якщо як ви посадити, нічого не робити, посадити це пів діла. Ви бачите, що в нових Санжарах насадили парки, далі що? Половина висохла цим літом, бо не поливали. Відповідальна людина, яка відповідає парку. Зарплата.
Там бригада. Трактор з бочки полива жару, поки прийметься все. Це витрати. Косить уже не косарочкою все підряд за півдня, а вручними мотокосами. Це не трати. Хай стоїть, я буду. При чому хай стоїть? Що, нема більш важливих роботи? Те ж саме з вуличне освітлення. Хочете, виділіть їх на останнє вуличне освітлення, на проекти. Мені б дуже хотілося, щоб тут падало. Хотілося. Колодязь стоїть нещасно. Це таке. Я думаю, так ви так. Ставте на голосування, кажемо, покажете. Ну так, ви ж кажете пріоритет. Ви кажете пропозицію. Так не залучуйте суму. Що мені ставить на голосування? Всю остальне на суму на цей? Так, на голосування. Тут питання в тому, щоб якщо і суму виділити, то щоб шукати людину, як сам виділити. Що я добиваюсь 4 роки? Що якщо ви якусь пропозицію вносите на сільськраду, щоб вона була пропрацьована з цифрами, з усім. Я зрозумів. У нас все завжди в останній день. Або на сесії. Ну, нічого тут страшного, немає, предложив. Ще які пропозиції? Я ж кажу, може потратити на 4 проєкти вуличного освітлення. 2 на горі, 2 на низу. Це 4 трансформатора, на які треба робити проєкт. А скільки там сума яка? Сталося 110 там скільки. Ну, 4 проєкти приблизно, якщо там можна по 3 кВт, 2 зробити, а 2 по кВт. 7-10 тисяч. Один проєкт? Говорю, це так, по темі. А, ці 2 проєкти мосту, воно там діє щось? Розумію, я ж там смітник зараз рахує вартість. Ми щось виділяли? Нічого, ще не. Ще нічого не виділяли. Ні ми, ні так. Можемо залишити ці кошти на закупівлю сваї для мосту. Кого? Сваї. А ні, краще сваї. Та ні, поки. Так що з проєктом ще нічого не виділяв. А коли це буде воно прем'ятно? Смітчик може посчитає на наступну тиждень. Я не знаю, як це є. Тоді далі, ваші дії. Наші дії. Ваші дії вже не буде. Ваші дійсні шукають гроші з депутатами. На проєкт. Це буде проєкт ремонту. Це не новий. Не абсолютно новий. Ми будемо ремонтувати старий. Старий? Так це ви за старий? На його місці. А за новий? Підождіть новий. Ні, ну я питаю. Хочете 2 мости? Ну так. Дойдете до вашого. Проєкт 350 тисяч. Вони у вас зараз є? Ні. Смисл про це балакати. А тоді появляться? Як появляться, тоді будемо балакати. Так, а ви згадали до того? Георгій, ще я. Як зачинити? А цей багатенько потягнув. Хто? Місто. Я не знаю, смітчик зараз рахує. П'ятий раз повторює. І приймемо. Не знаю. Свая одна стоїть 10 до 10 тисяч гривень. Їх там треба, як вони, поки вони так намалювали собі проєкти, то їх треба 36 штук. 360 – це тільки сваї. Бетонні сваї. Бетонні сваї по 12 метрів кожна. Плюс перекриття. Плюс 8-метрові балки між ними. 6 штук на прольот. Це ви забили 4 сваї, зверху треба залити насадку бетонну, яка їх між верхушку зв'яже, на яку лягатиме балка. Рахуйте, 9 прольотів по 6 балок 8-метрових. Це прожитає Керченський міст. Я не знаю, я надіюсь, що 1,2 мільйона влізе. Ну давайте ж ставте вже щось на голосування. Так, ну це, що я озвучував на парад, канцтовари, послуги, транспортні, електроенергія, газ, котел газовий і на благоустрій, на електрику, бісідку, матеріали і вуличне освітлення на Маджарінку і туди далі, кінець села. Маджарінку?
Сума 41 200 на апарат і 103 000 на благоустрій. Ви ще бесідки заказувати? Ще не заказував, це виділяємо кошти. Із дерева? Так. Да. Ну такі, як ото лісничество робило, може хто бачив напроти лагерея там в них. Плюс-мінус. Таке, я думаю, якщо замовити дві штучки по 5 000. У Полтаві я звонив 11 000 бесідка. Так, ставлю на голосування. Хто за те, щоб виділити на апарат управління 41 200 гривень, на благоустрій 103 000 гривень. Прошу голосувати, тримати руки. Володимир Іванович, пакували. Ніна Василівна. Я не бачила. Хто утримався? Проти. Рішення прийнято. Так, тепер можна мені сказати, на пустині вже сесії хочуть розробити оту зупинку, що на трасі, там вже лайно мені всередині. Місце. Будь ласка, ото, що на трасі зробили. Де то є? Що значить розробити? Ну, не видно із того, на трасу, на дорогу не видно нічого. І там уже лайно лутому, бо ти воді загорожує. Ну, це не новість, тому що коли ми її планували, там ставити всі... Ну, підождіть, ми тут з вами голосували. Ставить оту перегородку чи не ставить? Голосували? Так. Більшість сказала, що робити оту за капелу. А тепер за ні, ну, той за капелу приходить. Ну, що ви хочете? Алла, приємно тобі в останці там стоїть? Неприємно. Ми свині. Там бутилки, там на туалет. Це не значить розібрати, там як вітер здуває саме світ. Так воно і знизу гне, там де не спасе. Дощ іде, вбиває. Хай воно сидить. А ходити в туалет, що там свині? Та ні, ну так хоч видно, не ходити. Як копиться бутилок на кизданок. Жалко, що півроку назад, коли ми це все обговорювали, не записав. Маршрутка на Полтаву стоїть біля Миланської остановки. Люди все видно, що їде автобус. А мам, що повертає із трасу? Що нам видно? Рядом мусорка стоїть. Так, хай вирішить. Що не було, що туалет там не робили. А на цю сторону треба приварити. Не стоїть. Вони зробили туалет тепер. Не буде, бо там вже траса, все вийде. Сісти, випити і сходити в туалет. Чи стоїть сторони? А рядом з ним бутилку. Ну, я так розумію, що хто тут буде виконувати обов'язки старості, через два роки, чи такі там, через півроку прибіжить спросити, щоб її зняли. Хто в нас буде старості? Яку ви хочете? Ну, порядно, нормально, ми ж ну, це всі тут порядні, нормальні люди, так? Установка біля Івана Павловича, там нема ніде за перегородок. Ото накидано, ну, свій. А хто їх воспитав? Це ми вкрайні. Не перебивай. Кого ти хотіла бачити старосту? Та не перебивай. А що вже до цього питання дійшли? З остановки різко на старосту. Вже з вас качели різки. А може, що там було сипати? Там просто людину, яка трішки прибирала, а не розібрати те, що вже проголосували. Ще дивіться. Ну давайте проголосуємо за те, щоб розглянути зараз зразу заяву громадян. Тоді, можливо, ми з тими залишком коштів ви самі щось оприділитесь. То за те, щоб розглянути зараз заяву громадян, це процедурно. Тут на виконком написали, по факту. Просимо терміново налагодити водопостачання в зв'язку з тим, що відсутній тиск в системі по цьому питанню. Ну, зверталися
Односимо комунальну службу села допомогти не діждались. Просимо надати відповідь письмово. Кулик, Лисенко, Парасоцький, Дудка, Івко, Мороз, Курила, Шура, Седмецька. Це вуличка на багні, яка сама легка. Вона підключена до башні біля бані. В силу своїх географічного башня туди не дотягує. Логічніше було б її підключити до башні, яка у нас в центрі, або взагалі до верху її системи. Змиє тоді. Просто у нас отут, де ветеринарний, там вода ж є? Є. Немає. У Башкиних я там немає. І не було. А оцих, що біля ветлікаря, цього? В Башкина є, да. От, питання. Від Башкина і до Мушури туди вниз. Там метрів 100, мабуть, не буде. Ну хай 100 буде. Ну хай 100 метрів буде. Просто якщо від цієї башні через парк, через центральну дорогу відтягти за больницю. Так, це оце ж я й питаю, що там не треба проходити під центральною дорогою і... Ну там копай, звісно, там схил такий. От сюди ж викопали, ось де лопа. Ні, там можна, я ж просто ми тоді ту вуличку просто відрізаємо від низу. Бо вона, ну якщо звідти ще гора піде, то тут буде башня переливатися. А може там таке... дворів один не буде тоді, то вже. Чого? Та там, скільки там? Там нещасних 10 дворів підключиться і все. Якщо є. Так, щоб дуже вони. Ну це таке заява громадян, дивіться. Якщо технічно воно можливо, нехай. Так, технічно можливо, питання, не знаю, там крутенький спуск, техніка може. І там, там подивитися лопатками. Лопатками. Та, там, дуже, там техніка не піде. Між деревами. Так, і те, що між деревами, а те, що чуть дуже круто таке. Ні, Борисович, там треба подивитися, де трактором, а де. Саме ближче, тільки треба підійти. Там, по-моєму, є така грунтова дорога. Вона так якось тут. Так, це шара. Це до церкви туди. Так, це далі туди. Та ні, не до церкви. Ну, то на Мошуру. На Мошуру, а там прямо над Мошурою. Там були зробили. Від Башкина дорога йде прямо до Пилиповича, до... То не з цієї сторони, так. Ну, від Башкина... Правіше, а то лівіше ще. Виходить десь на... Та ні, треба ж робити туди до церкви, бо тому що моя сусідка тут же на горі, в неї ніколи води немає. Не поняли. Це ж ми підключимо верхню систему. Я розумію. Як ви кажете, напрямий туди, аж до Мошури. Ні, треба тієї місці. Григорівна, нема різниці, де там, чи зі сторони Мошури, чи зі сторони бившої церкви, нема різниці. Ну, діло в тому, що Григорівич правильно каже вона. Оце до церкви. Там можна трактором пролізти. Да, там рівніше. Я ж там дорога була. Ну, там було, там можна трактором пролізти. Ну, нехай буде 150 метрів. Ну, хай 200. Ну, бара 30 гривень метр. І то, це ж вони, знаєте, їм дає об'єм роботу не менше, щоб кілометр. Це все продумати, проробити. Вам не треба ні копати в камері. Якщо нанімати, то кроме цього участка, треба його нагрузити. Щоб ту третю башню, що біля столової, підключити до теж до Варянської, щоб вона... А ні, там провіряли, там вже нема води. Не скважина, нам скважина не нужна. Просто башня як резервуар, щоб ночі вони по дешевому тарифу накачувались не дві, а три башні. Від нього ми так часто включали. Там десь теж метрів 350 до зупинки, там де завалили колодязь. Це ж тоді їм треба всі крани розвертати, так? Чого? Чого? Або закрити, або відкрити. Я те щось заплужую. А чого? Та ні. Ну, це ж більше раніше будеш, це старі. Плюс там дідусь буде, сусіди йому не дають підключитися, його досить дуже, а там метрів тури 150 на дарі. І тоді, якщо вже займатися барою, тоді центральну і нижню, отам метрів дуже 80 перемичку кили, щоб в случаї чого можна було робити. Хорошо, Григорович, а 16-й квартирний буде видавлювати на другий поверх вода? А чого? Ну, вони ж як були башні, вони ж там так і набиратимуться. Ну, 10 цих дворів, вони великий розход, ну скільки вони візьмуть. Це ж не три. Ну так того, що тут на низу скільки? Три башні, а в нас одна на уняку. Та дві одна, у вас дві башні. Не качає одна.
Чого? А друга качає ночі. Та, що біля клуба ночі не качає, вона відключається таймером. Так, щоб не дуже себе там обвинити. Тут хоч і 5 поставте, тому що органи не дають. Тут або увеличувати висоту башні, ну увеличиш цю, а вони ж тієї закольцьовані. Буде та переливати, як ця дуже високо набере. То есть, есть такий вариант, наняти 30 тисяч, грубо говоря, на кілометр знайти бара, щоб прокопала, там 150, там 350, там 80 дедушки, 150 десь метрів. Плюс-мінус на кілометр на шкребен роботи. Вони так брали 200 метрів, їм сполтали на цю проблему. Ну, я ж кажу, питання, от вам рішайте 110 тисяч залишок для села. Ну, от і рішили. 10 трубу треба. Так це мать вже пізненько трошки надумали. Та чому варто, пані, не кажуть. Їй навіть мерзлий груд копати легше, ніж... Не, назвалися, будуть самі помагати там копати. Його. Там копати не треба, треба, щоб допомогти розкрутити та закопати. Та що там закупити, рабнями заробити. Доки ми приходжу, то хоч своєю водою приходять, наче. Ось це таке. Нема ні днем, ні носу. Ставте пропозиції. Машини стоять. Скільки туди коштів будуть приблизно? Що ж бачите, я заяву зачитав, ідея включилась. Мінімум десь 30 тисяч піде на послуги бари. Це не тільки трубу часто, це всі. Це оці, що ви назвали? Так, це що я назвав. Ну і, відповідно, штубу. Ну, хай там дедушка собі сам купе, а тут треба п'ятерку, п'ятидесятку. Ну, як я знаю, то що це так нагласка, але 150 метрів. Ну, так. Може тут і більше. Може метрів 700 трубу. Так, а за що ми зараз будемо голосувати? Виділіть їх на комунку в ці гроші. Хай ще дві зупинки. Хай дві зупинки в центрі зроблять. Ні, так, я думаю, цих коштів хватить. Ні, їх то хватить. З головою хватить. Тобто не помню, скільки труба коштує. Це таке. Заяву зачитали, питання обговорили, тепер я чекаю на ваші пропозиції. Та не хотілося б суму почути. Сума 30 роботи бари. Алло. Ти ж живий. Добре. Це ж. Ми плануємо, так і в нас зараз сесія. Можете пізніше набрати? Проєктанти капітального ремонту рік. Проєктувати. Де? Де навіть гроші шукаєте зараз. Виділити гроші туди на водопроводи, на зупинку центру. Зупинку ще й біля мостика треба. І це. Тільки біля мостика, кажуть, хлопці, краще перенести на другу сторону. Да. Бо з вулички там, як виїжджаєш, погано ляліво видно. Там воно і в ямі виходить, там теж воно не годиться. Да. Там ви... просто рішує. Ну тоді, так, скільки ми тоді? 17 тисяч на одну зупинку там біля. 15. Ну, хай роблять такі, як біля Івана Павловича, так? Да. Так, їх більше не треба, то хватить. І смітничком. І смітничком тільки, щоб під не сплитиш. Ну, десь воно плюс-мінус на те. 30 на бару, 30 на зупинки. І скільки там 50 залишається у нас на трубу. Ну, на їжу, кладку, закопку. І плюс, мабуть, підмуті всі муфти, підключення, щоб крани. Ну, хай люди теж на барні хотять володить. Там робить. Життя. І в нас на горі по житті йшло проблема з водою. Тільки оце стало. Я за це рішення, звісно, не голосувати, тому треба, що мене мої люди дали. А чого не голосуватимете? Цим же рішенням третя башня вам підключається біля столової. Ну, тоді хай наступна сесія чи новообрані депутати. Я ж поясню, якщо бара приїде, то вона приїде зараз за день, зробить всі участки, викопає і поїде, і ваш в тому числі. Тоді це ваші вечір поїде.
Там теж люди пить хочуть. Ні, дійсно, без води. Ми руками мучились, поки ж так і дозволилися. Ну, це ж дасть можливість зменшити витрати на електроенергію, тому що нічний тариф 4 рази дешевший. І освітлення? Освітлення відняли, вони ж зняли нічний тариф. А чого так? Захотіли весь так підняли, чи там вибили через МКВС і постанову. Цікаво. І трошки тоді на послідню, на основну Козинівку виділили. Тоді як балакали, що де Борис Олексійович казав, це і на Козинівку. Там новий проєкт. Якщо на новий проєкт, я ж кажу, проєкт від 7 до 10 тисяч. Це тільки проєкт, світу не появиться. Ну, будь робіт, як почало вже. Ну, якщо замовлять, то замовлять всі 4 проєкти, а не один. То що бігають ці по інстанціям, а давайте людям буде дамову, тому що вода нужніша. Хто за те, що скільки там дали? 110 тисяч перерахувати на КОС Старосамбарський і пустити на ті об'єми, що ми проговорили, на дві зупинки. Дві зупинки 30 тисяч і залишок 80 тисяч на відключення багна до води і прошу голосувати. Я буду за, тільки це не направлено до жодних коштів. Це я отримуюся, я не голосую. Хто утримався, хто проти, рішення прийнято. Так, залишили земельні питання. Наталі Івановна. До сесії Старосамбарської сільської ради надійшли слідуючі заяви. Лапанугова Олена Валеріївна, керуючись статтею 19 Конституції України, статтею 116 і 118 Земельного кодексу України, прошу передати мені безоплатно у власність земельну ділянку для будівництва обслуговування жилого будинку господарських будівель споруд площею 10 сотень по вулиці Старосамбарська. Ну, це та земельна діляночка, що вона купляла у Федоренко присадити земельну ділянку, а частина земельної ділянки через дорогу вона просить її передати. Та хай оформляють податки платити. Хто за те, щоб надати допомогу від дозвіл? Так, дозвіл на розробку проєкту забороню. Так, Фрицюк Діна Михайлівна. Прохання дати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення та відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площі 25 сотень для будівництва обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд з метою передачі земельної ділянки у власність. Це під її ж будинком, вона хоче приватизувати землю. Це що там? Так. Прошу голосувати, хто за те, щоб ми проти, утримались. Куніцина Валентина Георгіївна. Земельна ділянка була приватизована, але має державний акт старого зразка. Людина виготовляє кадастровий номер. Поэтому прохання дати затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 13 сотих. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію, прошу голосувати. Проти. Приймалось рішення прийнято. Брюханова Євгена Сергійовича. Прошу дати дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки загальною площею 25 сотень для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель та споруд в селі Старі Санжари Санжарського району Полтавської області, вулиця Жовтнева, 17, з метою передачі земельної ділянки у власність як учаснику бойових дій. Учасник АТО на території України земельних ділянок з цільовим призначенням для будівництва обслуговування житлового будинку господарських будівель і споруд безоплатно у власності земель державної або комунальної власності у приватну власність не отримував. До заяви додаю копію паспорта та ксерокопію учасника бойових дій. Це паспорт. Це да. Брюханова Ніла. Це її син. Що вилучили? Да. Цю ми земельну ділянку вилучали, там списували будинок на цій земельній ділянці в зв'язку з тим, що він вже в аварійному стані і непридатний для подальшого проживання.
Земельна ділянка була комунальної власності, вона на даний час є. Тому дивіться на ваш розсуд. Що перешкод немає? Да. Для того, щоб... Кого, які будуть думки з приводу цієї заяви? Це не хліб построїти? Да. Це хай будуть. Ставлю на голосування. А хто за... Це там десь рядом. Юрашко, що ми вилучали. Що ми вилучали, Юрашко? Ставлю на голосування. На чиєму це вчора? 5-25. Я ж вас питав. Що біля гуса, Володимир Миколаївич, ваш. Напротив ГАЄ. Да. Напротив ГАЄ. Напротив висоти, отак. Ні, напротив ГАЄ. Там де жаль. Ми живемо в натурі є, там вже... Ми не вилучали. Конечно. Без детального плану ж не держите. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення документації Брюханова чи там? Брюханова Євгенія Сергійовича. Так, прошу голосувати. Хто проти? Я вас не бачу. Так, НГУ «Полтава Нафтогаз» виготовляє кадастрові номера під свердловинами, які знаходяться у постійному користуванні. Ми ж на сесії розглядали це питання. Вони технічну документацію виготовили, тому звертаються до сесії з проханням затвердити технічну документацію і землеустрій. Свердловина 2.12.58. На всі свердловини вже був акт постійного користування державний, але він старого зразка, немає кадастрових номерів. Те, що в межах все вичить. В межах. І скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут є житловий будинок і факел-площадка. Тут є площадка під факел, не амбар, і ГТУ. Там вже офіс знаходиться. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію НГУ «Полтава Нафтогаз», прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. У мене одне питання буде. Яку соціальну нагрузку вони внесуть? Соціальне навантаження? Ніяке. Не розумію. Земля ваша, ніяких соціальних... Вони платять земельний податок у цьому соціального навантаження і 50 подарунків на новий рік дітям. Там листа треба написати. Ні, 50. За цим ми 50 заказали. Та дадуть 45. Слідуюча заява. Ці ті заяви, що ми не розглянули на останній сесії. Марусич Євгеній Володимирович і Колодяжна Зінаїда Миколаївна – це дві заяви на одну ту ж саму земельну ділянку. Всі пам'ятаєте чи не пам'ятаєте, кого може не було. Марусич Євгеній Володимирович і Колодяжна Зінаїда Миколаївна просять надати дозвіл на розроблення проєкту землеустрою для відведення земельної ділянки площею 1,80 гектар земель сільськогосподарського призначення для ведення особистого селянського господарства з метою передачі земельної ділянки у власність. Колодяжна Зінаїда Миколаївна, вона як на даний час уже скоро буде отримувати посвідчення як учасника бойових дій після загиблого сина. Це ж ці заяви, що ми не дорозглядували на сесії. Ви тоді відложили, що ви з нею домовлялися? Ну, я поїхала, вона мені так сказала. Такої розмови в нас з нею не вийшло. Вона мені сказала, що на твою ділянку я не претендую, хай мені дадуть те, що мені положено за сину. Вона намалювала конкретно цю ділянку. Ми не можемо її без її слови. Ну, розумієте, я 20 років мене і користувалися раз. По-перше, що я, ви ж мені дали документ, що 60 сутих, там тільки заберете 60 сутих, розумієте? І все. І далі я йду через суд. Я тоді на суді будемо спорювати. Ну, такої шахрайки я ще не бачила. Значить, взяв, він продав. Я при всій повазі до тієї дитини, яка була, ну, бачили люди документ, який на це він його продав за 15 тисяч. Все це, тут вся гора балакає. Гора балака – це таке. Ну, якщо у вас є документи, які це підтверджують, що він вже використав своє право.
Тоді треба визивати СТБ, щоб по всіх людях пройшлося і знали, як у нас у районі влада підробляє документи і видає землю. Справа в тім, що я поясню ситуацію. Я спілкувалася з державним реєстратором, який має доступ до загальної системи чи загального реєстру прав на нерухоме майно, в тому числі і на земельні ділянки, прізвище на колодіжний роман, як його побудували. Звісно, все не вбирає. Ні, хто ж буде там? Ні, ні, ні. Це ж загальний реєстр. На другу особу. Ні, ні, ні. Ну, я, ми користувалися 20 років. Як ви будете відбирати в мене ту землю? Справа передавати. Григорович, ми з вами балакали у Петра Ворони. У вас в 2017 році закінчується земля. Дайте своєї. Де вона закінчується? Де? Дайте своєї. Чого? Ну, ви сказали, 2000... Ну, на ваших там, маму, брата чи на кого там. 99-го. І я так само, я ще більше користуюсь. Право, тому що вони орендують її офіційно. І сплачують за неї орендну плату. А ви 20 років, ви самі визнали, що ви 20 років самі тихенько, без документів, без сплати земельного податку її використовували. Це ви самі визнали у того ж Ворони. Чого Дудка, директор школи, не платила, користувалася? Чого на Ріжний користувалися? Моя бабуся пізніше вмерла, чи на Ріжний? Я прийшов і понаходив тих, хто не користувався. Це тільки ваші лічні амбіції грають. Які ви лічні амбіції? Ні, не рішайте. Шановні депутати, якщо вже не дасте Мартусичу моєму синові, значить це буде йти через суд. Того, що це... Я на суді я покажу. Яка це ділянка? Я покажу на суді і все. Як ви маєте право відобрати? Ви можете прийти в суд і сказати, що так, я визнаю, я 20 років самозахватом використовувала землю, ні, хоча ви за неї не сплачуєте. Це вже ви сплатили, як я прийшов. А до того 20 років ви не платили. А чого ж ви дали на Ріжне? Вони теж 20 років не платили. Що ви дали на Ріжне? На Ріжне і 1,5 гектари, як та матка добивалася, та дали. Забули, як ви мене обдурювали на сесії та казали, ідіть, дивіться, вибирайте. Балачка була яка? Якщо вона числиться, а вона не чистилась? Ні, а по господарській книзі. Чистилась по господарській книзі. Ну я ж не винувата, що тут такі... А у вас по господарській книзі ця земля за вами не чистилась. Ну, значить, будемо розбиратися судом. Все. Тобто, якщо вона за ними числилась, то вони за неї і платили. Ну, все. Ви чужу, считай, ділянку віддаєте людям. Це не чужа ділянка, це ділянка сільської ради, комунальної власності. Що значить чужа земельна ділянка? На суді будемо розбиратися. Нас нема чужих. На суді будемо розбиратися, все. На суді. Та розбирайтеся, я ж не знаю. Я вам ще сказав 4 роки назад, що я не голосую за такі рішення. Мені без різниці. На Ріжні, не на Ріжні. У поперекритого слава. Ви не мене, ви депутатів уговорюєте. Та ваші всі тут всі. Ваші депутати. Хто буде голосувати? Ваші депутати. За що? Вони вівторок вже перестають бути депутатами. Що їм тіряти? Один Миколаїв. Це ваша група поддержки. Хто буде голосувати? Та не я ж їх вибирав, люди ж їх вибирали. Контролюйте свої слова. Та нічого контролюйте. Ну, а я вже 20 років користувалася на версі. Наталя, за що ви оскорбляєте своїх колег? Ну, от за що? Ну, хай проголосують. Ну, давайте подивимося. За що голосувати? Я почала скарбіти, тепер давайте проголосувати. А ти не голосуєш взагалі, взагалі, ні за що. Та ні, за гості. Ну, та понятно. Вибачте, а ви землевпорядник? Так. Да. А є карта земель релігії, які належать сільської раді? Добре ж, звісно, землі розпочатку. Зрозуміло. А наскільки приватні особи орендують? Скільки приватних осіб орендує землю? Більше 2 гектарів? Більше 2 із... Так, це на житті район, який пана Гнатівна орендує. Більше 2? А хто ще? А, Мара Ісичніна Васильівна, друга. Це із таких фізичних осіб. Так, а насипки? Хто? Руслан. А він же ж фермерське господарство. Так, звісно, то оформляли фермерське господарство. Скільки де фермерське господарство? По суті, суть ще в чому? По закону. Хто перший написав на цю земельну ділянку? Я не її користувала. Чого вона свої землі віддавала? Стоїть бреше. Я дала Борисовичу покористуватися. Борисович там це бросив. В Рамину землі попередавали, вона відказалася. Чого в своє время? А що ти Зіні не хватає? Трактора оформили? Ми ж вам дали час.
домовитися. Ви вмісто того, щоб конструктивно домовлятися, між собою поскандали. Я не буду спорити. А давайте тепер... рішення сесії мені все. Значить, йдемо через суд. Раз ми не зможемо знайти... Як бачиш, я вам усім пояснював. Неодноразово, поки немає генерального плану, ви документи не виготовите. Ну, нічого, а тепер нас ще учать спеціалісти з Києва по децентралізації, що рішення сільської ради Старосанжарської, які не були прийняті, але не виконані до кінця на момент об'єднання, можуть бути переглянуті новою сільською радою. От і думайте, люди добрі, понахваталися в своє время землі, документи не поробили, от тепер пеняйте на себе. Я перед 4 роки назад казав, будете ви ще від неї відказувати. Так, ви ще і тоді мені її не дали, бо ви вперлися, це ваші лічні амбіції. Які мої лічні амбіції? Я нікому не голосував ні разу, щоб комусь дати цю землю. Бо тому що на цій землі, якщо вона обща, то вона й повинна приносити доход усім у сільський бюджет у вигляді орендної плати. А не роздірібанити, як у других сільських радах, що тепер в них на зарплату грошей не вистачає. Щоб була оренда, поробіть. Ми ж так по Конституції. Так ви ж до мене проголосували. Ви ділите землю. Я голосую завжди проти. Я лично завжди голосую проти. Приймайте рішення все. Мені рішення все. Рішення по закону. Ми голосуємо перше за ту ділянку, хто перший подав заяву. Та я вам ще в 2014-му подавав. Вам дали відповідь. Ви з нею побігли в Генеральну прокуратуру. Вам там також дали відповідь. Та нічого. Ну, в чому питання? Нічого. Ви ось другу відповідь, як Гуглик звертався, то ви написали, що повторно не зверталась. Я звернулась. Чого ви не даєте? Який Гуглик? Де? Та я не йду, я покажу. На суді я все покажу. Так, покажіть. Я вам дав час домовитися з людиною, щоб ви самі... Ви взяли вмісто того, щоб домовитися, посварились. Молодець. Ні, я з нею не сварилась. Я прийшла, сказала, кажу, Зіна, отак і отак. У нас все. Вона, я на твою ділянку не претендую. Немає. Я ставлю на голосування. Шановні депутати, всі зрозуміли, де знаходиться ця земельна ділянка? На якому за полі? Пилорамою. За пилорамою. На цьому полі. Ставлю на голосування в порядку черговості надходження заяв на цю на одну земельну ділянку. Дві заяви. Перша подала Колодяжна Зіна Миколаївна. То за те, щоб надати їй, як матері учасника бойових дій, земельну ділянку, там розмір 1 гектар. Ми орієнтовно пишемо 2 гектари. Вона пише 2, по факту вже технічна документація буде. Прошу голосувати. Хто за? Хто утримався? Проти? Рішення не прийнято. Наступне. Хто за те? Тепер може Колодяжна подавати в суд. Хто за те, щоб надати цю земельну ділянку Марусичу Євгенію по батькові? Володимировичу. Прошу голосувати. Хто за? Ви не маєте права голосувати. Як це я не маю? Тому що у вас є конфлікт інтересів. Хто за? Це просто депутати вставити. За? Да. Кудись не утримався. Ну, хто утримався? Неловке положення. Раз воно пішло скандально. Хто проти? Рішення не прийнято. Хай між собою рішаться питання. Ще земельні питання. Як Зіна знає, що це свободна територія? Я знаю, що свободна територія. Вона мене допитала. Скажи, де ця ділянка? Скажи. Ця ділянка оралася, сіялася. Давайте так. Рішення проголосовано, обговорено. Чого тепер про нього балакати? У нас є інші питання. І заява Коваленка Ніни Васильівни, те, що ми не розглянули на сесії, про виділення земельної ділянки в розмірі 2 гектар сільськогосподарського призначення, реліз з метою передачі земельної ділянки у власність Коваленка Катерина Григорівна. Загальною площею 1.5 гектара земель сільськогосподарського призначення, реліз з метою передачі земельної ділянки у власність. І Карпенко Яніна Олександрівна.
2 гектари земель сільськогосподарського призначення, рілля для ведення особистого сільськогосподарського господарства з метою передачі земельної ділянки у власність. Ці земельні ділянки знаходяться на одному полі. Це перебудова, там де раніше був садок. Та ні, там садок хіба був. Ну, біля садка. От біля садка. Біля садка. Садок там. Всі зрозуміли, де ця земельна ділянка, хто на неї претендує? Обговорення буде якесь? Скільки там? 3 чоловіки? 3. Хто перший? Голосуємо окремо по кожному. Коваленко, Ніна Васильівна. Можна одне питання. Там не скандальне воно, ніхто не претендує більше. Ні, ну на ці земельні ділянки ніхто не претендує. Перше, 2 гектара, так? Да, Коваленко, Ніна Васильівна. Хто за? Прошу голосувати. Ми не маємо права. Держіть руки, бо це буде скандальне теж питання. О, я ж тільки питав. Ви спитали, чи хтось іще претендує на неї. Так, підожіть, я буду писати, бо я не здивую. Все, обговорення закінчено, ми голосуємо. Так, а чого ви забороняєте? То, що обговорення було до голосування, вже йде факт голосування. Так, ця закінчена голосується і ця. Вони на равних тих, що оця... Так, да, я громадянка України, так само, як і він. І Конституція України надає право на володіння мені землею. Оця земельна ділянка, що у нас всі на рівних правах. Ну, там же вона просто... Так, давайте, дискусія закінчилась. Уже прошу сесію по цьому питанню дискутуємо. Ніна Васильівна, скільки за? Хай беруть люди, я за. Раз, два. Піднімайте люди, хай голосують, хай берже люди землю обробляють. І Кустава, так? За. Хто утримався? Хто проти? Скільки за? 6? 5 за і 5 утрималось. Не пропоную. Рішення не прийме. Наступний, наприклад. Пан Голово, вибачте, а чому ви стиснете на депутатів? Забороняєте висловлювати свою думку. Ви не були на минулій сесії, там це питання вже обкричали. Вибачте, ну, як би вони не кричали, але у депутата є своя думка. І ви не маєте права... Я їм пропонував висловити її до голосування. Ви мене під час голосування. А ви перебиваєте наше голосування. Я не перебиваю. Ви перебиваєте. Я дождався, поки закінчили голосування. Людина вон записала підсумки. Не решта голосування зараз буде, заяви зачитані. Правильно, але ж я висловлююсь по факту того, що ви тиснете на депутата. Яким чином? Ви підвищуєте голос, ви не даєте їй право висловити свою думку. Вона так само підвищує. Ні, це ж спіймушу. Я не чув, щоб вона підвищувала, але ви підвищували. А я чув, і не я один. Я поки що від вас чую, що ви не один. Я хотів би почути свою думку. Вона її висловлює як депутат і має на це повне право. А ви не маєте. Ви не заважаєте проводити сесію. Я не заважаю. Не заважаю. Ви маєте право по 40 статті закону про місцеве самоврядування тільки бути присутнім тут. Я, як помічник... І без дозволу не можете ніякі репліки кинути. Я вам, я без реагування, саме, не то, що дозволу, я маю право приймати участь. Маєте право бути присутнім. Я вам сказав, я помічник народного депутата Верховної Ради України. Я маю право, як член громади Полтавської, я маю право приймати участь в обговоренні. Приймати участь в обговоренні. Обговоренні до сесії. Я вам ще раз кажу, читаю закон України. Я вам читаю стаття 40 закону України про місцеве самоврядування. Ви можете бути будь-хто присутнім, а згідно регламенту, без мого дозволу, ви не маєте права. Я вам ще раз кажу, ніякий регламент не може перечеркнути Конституцію України. Це там написано, що ви можете на сесії перебивати. На цієї влади в країні є народ. Я тут той самий народ, як і ви. От я дождався, поки ви проголосуєте. І висловили. Ви ще не закінчили голосування. Дальше. Я по цьому питанню, я вам ще раз сказав. Ви тиснете на депутата, ви не даєте висловити її думку. Це зрозуміло вам? Не зрозуміло. Я сказав, до голосування я надавав можливість висловити думку. До голосування.
Чого тоді не була висловлювалася думка? А під час голосування почалися висловлюватися думки. Я хочу це просто, не просто так кажу, а щоб якось то порядок був. Коли є час для обговорення, є час для голосування. Я прошу вас толерантніше відносити. І я вас прошу не перебивати нашу роботу. Я не перебиваю. Ми зараз проголосуємо за те, щоб вас звідси видали. І все. Давайте. Я вас попереджав в началі сесії. І що? Що ви Я тоді підождіть. Час буде. Там вже на Фейсбуці писали всяку гадость. Не гадость, яку гадость. Який черговий раз ви сюди приходите? Я приїхав, каже, Санжарський район, черговий раз нема сесії. А що? Це только... Так на фоні Старосанжарської місії. А що? А де я? Черговий раз ви не можете нічого добитись. Ви хоч раз звертались. Так, тихіше, ну, так тихіше, не мішайте нам працювати. Я ніхто вам не слова не надавав. Я вам сказав. Вам тихіше. Слова не надавали. Не надо нам слова. Вам слова не надавали. Ви залишитесь у двох після сесії і сидіть, говоріть тільки воду. Все. Інше ви тут бажаєте. Головою ми обрали його, так що не надо. Залишитесь у двох і будете бігати. Вибачте нас, що ми такі недалекоглядні. От такими. І ви нас не переробите. Все, наступна присутністю на одній із сесій. Коваленко Катерина Григорівна. Загальною площі 1.5 гектара. Ну, це ж якби ми це реально, сусідня земельна ділянка. Всі зрозуміли, хто це, де це. Прошу голосувати. Хто за те, щоб надати Коваленко Катерині Григорівні 1.5 гектара? Хто за? Хто утримався? Хто проти? За 5, утрималось 5, проти 0. Рішення не прийнято. Наступне. Карпенко Яніна Олександрівна. Хто за те, щоб... Скільки? Два чи півтора? Два. Дуже два. Хто за те, щоб надати Карпенко Яніні Олександрівні 2 гектара? Прошу голосувати, хто за? А чого людям не даєте займатися землею? Не ходіть. А мені дали? Юрико! А чого? А чого я должен? Я всім, то всім. Ти на мене. Тихо! Почитали? Хто утримався? Прошу, рішення не прийнято. Проти. 6 за, 4 утрималися. Підніміть руку, хто утримався. 6 за, 5 утрималось, 0 проти. Рішення не прийнято. Ще заяви є? Ні. 6 за, 5 проти, рішення не прийнято. Заряд, що було 7. Все? Да, немає. Так, а ну скажіть мені, просить Яковенко Володимир материну землю. Там заява лежить вже рік. Чого не це? Який рік лежить заява? Не знаю. Сказав, каже, рік лежить. Заява не рік лежить, а вона написала заяву. Підождіть, а це Анатолій Григорович. Яковенко Володимир Василович під материною хатою. 50 сотих. Ні, не 50 сотих. Там в розмірі, мабуть, 25 сотих, це земельна ділянка, що під хатою, в оренду. В оренду, бо він своє право вже використав для будівництва, а це дозвол. Ні, тож ці подарувати, а щоб зробити... А дочкати і приватизувати. Да. Да. Бо так інакше не вийде. Він вже своє право використав, а на нього була спадщина відповідна. А чи зразу на дочку не можна було? Ну, вони у цей момент не опустили, не розглядали у цей момент, тому в оренду. Він просить в оренду? Так. На який термін? Ну, на рік.
Тобто, ну, справа в тому, що для чого це все треба? Для того, щоб отримати кадастровий номер і відразу зробити договір дарування. Як тільки вони отримують кадастровий номер, витяг кадастру, вони одразу йдуть до нотаріуса і вони відчужують цю земельну ділянку на полі своїй дочці. Це таке справа. Якщо орендує, то нічого. Ну, так, а на нього ж буде, можна так. Він тільки будинок подарує, він не землю. Ні, ні, будинок тільки. А потім він вже... подарує будинок, і має одного власного будинку, має право під своєю власністю на будинок. Головне, щоб кадастровий номер. А будинок не зареєструють, поки немає кадастрового номера. Щоб зробити кадастровий номер, треба або в оренду, або приватизацію. Щось там. Їм просить надати в оренду? Так. Да. Да, да, да. На рік? Та да, на рік, що, звісно. Розмір орендної плати? Розмір орендної плати 3% від нормативно-грошової оцінки, як у нас є. Ну, вони зразу там не буде, мабуть, воно буде розтвердження того договору, бо як тільки виготовлені ну, документи, воно зразу буде ну, договір. Нам вже ж треба щось в договорі прописати. Термін ну, і розмір орендної плати. Терміну на один рік і 3% від нормативно-грошової. Ставлю на голосування. Ще якісь по цьому питанню будуть по Яковенкові? По Яковенкові немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб надати Яковенкові, як то там попадки? Володимиру Васильовичу. Земельну ділянку під житловим будинком терміном на один рік з розміром орендної плати 3% від грошової оцінки землі. Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Хто проти? Рішення прийнято. Ще є заява? Ні. Читаю оголошення чи заява Гришко. Це наш перевізник. Прошу вас дозволити маршруті Полтава, автостанція 2, Старі Санжари в зимовий період з 1 грудня по 1 квітня не виконувати рейси вівторок, середа, четвер, п'ятниця, час відправлення 13.55 з Полтави. І в ці ж дні, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, час відправлення 14.55 Старих Санжар. І субота, неділя, час відправлення 18.25 з Полтави, субота, неділя, час відправлення 19.35 Старих Санжар. У зв'язку з зменшенням пасажиропотоку і погіршенням погодних умов на дорогах ожеледиться, снігопади, інші опади, швидкість транспортного засобу невелика, щоб уникнути аварійних ситуацій. А стислий графік руху на вище вказаних рейсах не дозволяє зменшення швидкості, тому що час відправлення Старих Санжар 13.00 і 17.30, а з Полтави треба виїхати відповідно в 13.55 і 18.25. Зимовий час це зробити неможливо, автобус постійно буде запізнюватись і порушувати графік руху. Це кожного року, да, на зимовий період вони ці рейси просять тимчасово не виконувати. Так, більше питань немає. 21 сесія Старосанжарського сьомого скликання Старосанжарської сільської ради оголошується закритою. Всім дякую.